У Великій Британії випробовують новий тип навігації за запахом. На водія діятимуть певні аромати, і кожен сигналізуватиме якусь команду. Наприклад, час зупинитися чи пильнуть дорогу. Всі деталі в сюжеті. Автолюбителі по всьому світу вже давно знайомі із супутниковою навігацією. Втім, невдовзі у машинах може з'явитися іще один вид навігації – за запахом. Її наразі випробовують науковці університету Сасекса у Великій Британії. За їхнім задумом, вмонтована комп'ютерна система надаватиме команди випускати ароматні есенції за певних умов. Запах з'являтиметься, коли, приміром, авто наблизиться до запрограмованого пункту призначення, або щоб повідомити водія про зміни у стані автомобіля, як-от про наявність певної проблеми чи необхідності зменшити швидкість. Ми працюємо з ароматами, які здатні збуджувати чи заспокоювати. Для пожвавлення уваги підійде, приміром, лимон чи м'ята. Для заспокійливої дії – лаванда, ваніль та троянда. Ми хочемо прив'язати ці аромати до певних інформаційних меседжів, які водій отримуватиме під час кермування. Обрати, який з ароматів краще пасує до певного меседжу, попросили групу волонтерів. Ми помітили, що для найбільш важливих попереджень загальмувати перед перешкодою чи повідомити про серйозну несправність з мотором, люди обирали найміцніші аромати. Нову навігаційну систему ще слід допрацювати, кажуть винахідники. Зокрема, іще потрібно визначити найоптимальнішу відстань від пульверизатора з ароматом до обличчя водія. Британці певні, їхня запашна технологія також може бути застосована під час доставки текстових повідомлень на мобільні телефони або для ігрових автоматів. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.